Друзі, доброго здоров'я! Вам дуже сподобався той формат, який я нещодавно придумав, коли тестував навушники за $20 versus навушники за $2000. Тому ми сьогодні будемо порівнювати навушники і цей класний стіл. Поїхали! Жартую, жартую, це все мої жарти дебільні, бо я наївся, енергії багато. Сьогодні в нас більш цікава тема. До речі, ви все правильно підмітили, канал буде поділений на дві частини. І фанові відоси, ви самі зрозумієте які, і серйозні відоси. Сьогодні більш серйозний відос. У нас буде розмова про оці прекрасні китайські навушники під брендом Сівга. Що за Сівга, для мене це було просто питання незрозуміле. Я завжди приходив в магазин портатив, бачив цілий ряд крутих дерев'яних якихось навушників, хотів їх послухати, слухав, офігівав, але не знав, що це Китай. Але ось нещодавно Сівга, це китайці, як ви зрозуміли, представили оцю прекрасну модель. Вона називається Сівга Робін SV021. Коротше, це бюджетна моделька від китайців, яка зроблена все одно з дерева. Тут у нас динаміка, не ізодинаміка, як в деяких моделей, дуже крутих від Сівги. І вони, ну, реально класні. Отож, я їх взяв, ціна всього там 5-6 тисяч гривень. Буду порівнювати ось цими класними Sony Professional, написано Dynamic Stereo Headphones MDR7506, теж класна назва. І Technics... Що це за Technics, блін? Technics. І Technics IAH DJ 1200. Це навушники абсолютно різного формату. Ці професіонали, як ви бачите по назві, для професіоналів студійні монітори, сухі. Ці діджейські, тобто, скоріш за все, з таким з надлишком басу. Але тим самим цікавіше почути, що нам дають класні, да, бренди і якісь китайці. Але давайте трошки саме про цих китайців і поговоримо, що за Сівга. У мене тут все написано. Зараз я знайду інформацію about us, Сівга Company. Все на китайській мові. Коротше, головне, що нам треба знати, це досить молода компанія, якій всього 7 років. Вона почала своє небутіє в 2016 році і робить виключно хендмейд моделі. Все це робиться ручками, прошивається. Ну, звісно, якась там машина-збірка є, але от воно відчувається, що до кожної чаші людські руки приклали свої зусилля. І в цьому, звісно, кайф. Постачаються ці наушники з кабелем, перехідником на 6,3 мм з 3,5, бо стандартний у нас ось такий 3,5. До речі, кабло дуже якісне, ось такими, тут, знаєте, штучками, щоб воно не обламувалось. Дуже класно зроблене. Воно, звісно, знімне, ти можеш його знімати спокійно. І також в комплекті є чохол, який дуже сильно нагадує спочатку шкарпетку, але потім нюхаєш і виявляється, що то все ж таки чохол. Шкарпетка? Давайте про дизайн. І це перше, що мене просто вдрючило, тому що справжнє дерево. Справжнє дерево в сучасних навушниках дуже рідко зустрічається. Для мене, наприклад, останніми, які запам'яталися, були старіші Meze 99 Classics. І почекайте, і Meze 109, да? 109 також були з дерева. Ну, то просто дорожчі наушники, це дешевше. Але тут дерево, класний алюміній, він такий якийсь оброблений. Всі оці... От фіксатори, воно все так класно зроблено. Шкіра штучна, яка прошита, ну, наче руками. Амбушури м'які такі, знаєте, от все воно дуже добротне. І якщо б мені не сказали вартість цих навушників, я б реально подумав, що це мега хай-фай якийсь там за 1000 плюс баксів. Але ж ні, вартість щось там до $200, це 150, по-моєму, 5 чимось тисяч гривень. Зараз вам Володька виведе вартість цих наушників на момент зйомки цього відео. І цим вони реально підкупляють одразу. Коли я тільки знімав боксинг для інстаграму, зрозумів, що це одні, да це не одні, це найприкольніші і найгарніші навушники в своєму ціновому сегменті. Але друге, коли ти їх вдягаєш, ти відчуваєш, що вони нереально зручні, великі лапухи, майже не відчуваються на голові, легкі, не дивлячись на метал і дерево, але потім ти робиш ось так. Ось, і вони спадають. Це не мінус, ви не думаєте, всі професійні моделі майже так само тримаються, особливо відкриті, бо це комфорт. Перше, в них не можна плавати і займатися підводними шашками. Ну, звісно, але не всі будуть цим займатися. Також в них не варто бігати. Але в них дуже комфортно сидіти днями на проліт. Тобто, як я оце зранку сів, почав набирати сценарії, слухати музику і от
в кінці дня знімаю і викупаю, блін, а на голові були навушники. Викупаю це лише тому, що у мене тут прижате волосся, а ніякого дискомфорту нема. Тобто це свідчить, що амбушури зроблені як треба, це свідчить, що оголів'я дуже зручне, це свідчить, ну, взагалі про те, що тут є не тільки дизайнерські чи очерки, а й нормальна інженерія, тобто китайці доклали максимум зусиль для того, щоб навіть свою найбюджетнішу велику модель зробити зручною. По підключенню тут повний порядок, ми підключаємо кабло в навушники по 2,5 мм, можемо прослуховувати музику як міні-джеком 3,5, наприклад, як я з айфоном і BTR 7, це, по-моєму, да, і, коротше, от з такою штукою, щоб музика класно доносилася, і так само я можу прослуховувати вдома, коли прослуховую з якогось там фіо, блядь, як він там називається, що це в мене, мені треба якісь вітаміни пити, я забуваю всі моделі, Фіо К5 Pro, так? І коли підключаю вдома великим джеком 6.3 Фіо К5 Pro, також зручно використовувати кабель, як я сказав, він така... Ух ти, це було дорого мені. Кабель, як я сказав, в тканині, він майже не плутається. З заводу там є навіть фіксатор на липучці, ви можете його нормально замотувати і кидати в чохол. Коротше, сим повний порядок. Так, він не дуже довгий, це приблизно 1.5 метри, ви можете використовувати з найближчими девайсами і в портативному користуванні з якихось там хай-фай плеєрів чи зі смартфону. Навушники, до речі, витягують нормально музло зі смартфонів, якщо у вас є нормальні підсилювачі і цапи, тому можете на рахунок цього навіть не переживати. І ось ми дійшли до того, що вони нам дають по звуку. Отже, про звучання. Sivga SV021 Robin мають неймовірно приємний звук. Чомусь я думав, що оці технікси і Sony будуть краще грати, але ні, одні оці техніки діджейські дуже басять, це зрозуміло, тому що це модель для діджеї, вони якби музику басовиту роблять, а це Sony, вони повинні бути рівні і для зведення професійного аудіо, наприклад, коли паруються самці китів. І ось сів. Я такий собі слухаю, порівнюю і розумію, що вони за свої гроші грають набагато краще, ніж ці Sony і техніці. Вони набагато ширші, вони набагато неправдивіші. Ти розумієш, що це звук от із розряду як Mesa 99 Classics. Ти не хочеш сказати, що воно тут все правильно, але ти хочеш і будеш постійно слухати музику, бо неймовірно приємно. Наприклад, із того, що я сьогодні прослухав і просто кайфанув, це Black Eyed Peas Anxiety, як вона, йопашу мать. Є такий класний трек у Black Eyed Peas разом з Папа Роч, називається Anxiety. І там, знаєте, така м'ясорубка музикальна, і жорсткі рифи, і м'які, і електроніка, і, коротше, воно все отак об'єднується разом. І не всі навушники, які мають от такий бархатний звук, як в цих, можуть нормально відтворити цю панораму. Але ні, тут прям дуже приємно, і ти від цього просто кайфуєш. І це також велика перевага навушників, максимальна гучність. Не дивлячись на те, що вони мають чутливість 105 дБ, і опір всього 32 оми. Вони дуже гучні майже на всіх девайсах. Але навіть на слабких девайсах, слабких не на голову, а в плані потужності підсилення звуку, звук в кашу не перетворюється, піска майже немає. В цьому от велика перевага їх також. Звісно, коли ви використовуєте якісь отакі свістюлі типу BTR, чи використовуєте Fio K5 Pro, да, наприклад, то так, звук буде ще набагато кращим, але гучність у вас запас буде завжди дуже великий завдяки цьому імпедансу. Йдемо далі. Я також сьогодні послухав з великим задоволенням Кел. Я його обожнюю. У нього такі м'які, знаєте, спокійні трички електронні. І я на них завжди перевіряю, як грає басова лінія в наушниках. От я вам скажу, що ці Sivga, не дивлячись на свою назву, цю Robin SV021, вони передали звучання максимально достовірним. Той бас, який він є, він тебе не напрягає, він не заповнює всю АЧХ навколо тебе. Тобі просто приємно слухати цей м'який, приємний звук. І, звісно, я не можу не передати свого захвату від того, як тут грає Lynyrd Skynyrd That Smell. Коротше, от це старі треки, вони дуже класно зведені, і зводились вони тоді, коли не було чим зводити по факту, але неймовірно детальний звук, неймовірно класний запис, і ці навушники прекрасно
впоралися з таким інструменталом, з цим прекрасним вокалом. І ти розумієш, да, там підняті ці високі, підняті середні, щось там з басом, якось воно не так, як наче от повинно бути, от як у мене в BR-Dynamic DT770 Pro. Але ти їх знімаєш і такий, а нафіг мені ті BR-Dynamic DT770 Pro, якщо вони, ну, м'ясорубка, а тут ти і можеш музику класно слухати, Lynyrd Skynyrd, ти можеш спокійно пограти в ігри, бо басовитий звучок тобі надасть великого комфорту, коли ти проходиш якийсь там Red Dead Redemption, чи там на Nintendo Switch в Зельді граєш. Ти можеш подивитися кіношку. От я зараз Драйв передивлюся з Райаном Гослінгом. Ну просто офігенно, ну ефектна частина. А в фільмах ви ж завжди знаєте, да? На 15 цих децибел завжди музика підіймається для того, щоб у вас емоційний стан, якби під час перегляду фільму був такий ого, і всі звукові ефекти також вищі. Тобто нема такого, як в наших відосах, що все завжди рівно. Там такого немає. Тому в цих навушниках це приємно сприймається. Тобі дуже приємно просто слухати, просто в них сидіти. Перший день я їх вдягнув і прослухав цілих 12 годин. Ви уявляєте собі, 12 годин. Звісно, я брешу, я посидів в них приблизно годину, але за цю годину зрозумів, що це дуже зручні наушники. Вухи не пріють ваші, вам зручно, тут нічого не болить. Єдине, що може бути, це просто ваша класна зачіска буде трошки приминатися і все. Ось це навушники Sivga. І так, я думаю, у них моделі є набагато крутіші ізодинамічні, але це бюджетний сегмент. Це бюджетний сегмент. Якщо ви щось краще знайдете там до 6 тисяч гривень, то напишіть мені, будь ласка. Тим паче, там, знаєте, наприклад, в магазині Portatim можна взяти собі оплату частинами на рік. І що це? Це офігенно. Я навіть собі задумався, думаю, може, навіщо мені ті BR-динаміки просто їх продати, купити собі оці, бо це клас. Я не знаю, коли ця компанія вже, знаєте, підійметься на більш високий рівень і будуть вони дуже дорого коштувати, але зараз це класний хай-фай за маленькі гроші. Отож, дуже раджу цю модельку. Це просто прекрасна штука, яка заслуговує поваги. Заслуговує поваги тим, що от наразі ще люди руками роблять такі прикольні моделі з класних таких, можна сказати, легендарних матеріалів. Тут і алюміній, і справжнє дерево, і воно все зроблено, ну, так, як, знаєте, вінілові програвачі. Дорого і якісно. Мені дуже сподобалось, єдине, що не сподобалось, це назва. Sivga Robin SV021. Назвіть там Sivga співак. О, тоді їх точно куплю. Ну, чи там Sivga-Sivga. Чи Sivga-Sivga-Sivga. Ось так. Отож, дякую вам за увагу. Не забувайте про донати, про підтримку наших воїнів ЗСУ. Да. У нас є там монобанківська банка і приватівська картка. Якщо хочете, долучайтеся до нас. Якщо ні, то, будь ласка, пан Стерненко чи там Притула. Вони просто красавчики, все роблять. Ну, і можете разом з нами. Ми вам ці звіти завжди покажемо. Ми пацанам допомагаємо. У нас все, коротше, з цим дуже добре. І якщо ви хочете, там гривня вам нічого не зробить, а хлопцям на передовій, на артилерії дуже знадобиться. Нещодавно ми штатівчик передавали з кріпленням, на машину допомагали збирати. Тож звіти від нас будуть, не переживайте. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні, героям слава!